Хмельничанин Олександр розповідає, що після перебоїв зі світлом замислився про енергонезалежність своєї сім'ї. Придбав ліхтарі-брелоки, дуже зручна річ, тому що підсвітити завжди ліхтар під рукою. Придбав додому ліхтарі, щоб у нас маленька дитина, щоб зробити їй комфортні умови. Тобто є яскравіші, щоб щось робити, і є такі більш просто, щоб не було у квартирі темно. За словами Олександра, у магазинах та на ринках, які він обійшов у Хмельницькому, вибір був невеликий. Багато речей, які хотів би придбати, і їх просто-напросто не знайшов, тому що їх порозкуповували. Всі ці речі я купив в інтернет-магазині, придбав газову плитку, щоб в випадку чого можна було приготувати. Але дуже сподіваюся, що мені вона пригодиться тільки в якихось туристичних походах. Це один з хмельницьких ринків з продажу непродовольчих товарів. Продавець освітлювальної техніки Михайло розповідає, що зараз великий попит на світильники на сонячних панелях та акумуляторах. Зараз немає навіть що показати, продемонструвати, так як все давно вже розкупили. Ціни дуже різні, ціни залежать від освітлення, від ємкості акумулятора і від того, наприклад, навіть від самого виробника, від якості продукції. Зараз, на жаль, нічого не залишилось. Все продано. Приватний підприємець Ігор торгує електротоварами. Чоловік розповідає, що у нього зараз найбільше цікавляться ліхтарями на акумуляторах, павербанками, генераторами, стабілізаторами напруги та перетворювачами напруги з 12 на 220 вольт. Товару практично немає. Якщо товар приходить, буквально година товар розбирають, і в наявності, що в постачальників, немає нічого. Так ми отримали, день-два і опять сидимо без товару. Ціни зросли нормально, в рази два по рівнянню до воєнний час і теперішні генератори немає. Питають їх, кожен другий питає за генератор. Приватний підприємець демонструє, що у нього залишилось з ліхтарів та прожекторів. Це так, щоб не сидіти в темноті, щоб собі включити і можна було собі щось щось приготувати. Це і що додатково ще є, можна підзарядити телефон від акумулятора. Продавець Олександр розповідає, що з його товару користується найбільшим попитом у покупців. Газові балончики, 5-7-літрові, 27 літрів і газові таганки, газові обогрівателі. Газові балони стартують від 2000. Газові таганки йдуть від 1200 гривень двокомфорочні. Трокомфорочні є 1800 гривень. Тож, все залежить від фірми. Обогрівателі є від 1000 гривень газові, 1000-1100. Щось таке получше, то 1800 гривень, 2000. За словами продавця, маленькі газові балончики – це 2 години безперервного горіння. Людина спіє навіть борщ зварити. І ще каву після того. На даний момент зараз шукаємо, от переважно беруть отакі. Газовий таганок, міні-балончик. Є і дешевші, але дешевших зараз немає. Продавець-консультант одного з хмельницьких магазинів Сергій Солодюк каже, що через нестабільну ситуацію з енергопостачанням в країні у них зріс попит на павербанки, ліхтарики, прожектори, свічки. Павербанк на сонячні батареї – це зараз самий must-have. Тому що ви поклали його на вікно, він набрав заряд і ночі чи вечором ви собі заряджаєте ваші пристрої. Найдешевші від 600-700 гривень і закінчуючи 30 тисяч мА, ціна може коливатися 1500-2000 гривень. Найбільше зараз користуються ліхтарики – це кемпінгові. Також ручні ліхтарики, так як зараз відсутнє вуличне освітлення, люди собі підсвічують дорогу. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.